Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині у всіх 5 округах опрацювали 100% протоколів. У Збаразькому 164-му окрузі завершили перерахунок голосів з дільниці, яка подала в окружну комісію недостовірні дані. Не змогли скористатися програмою «Доступні ліки». В аптеці 2-ї Тернопільської поліклініки 53 тернополян з цукровим діабетом, астмою і серцево-судинними захворюваннями. До Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм в Тернополі відкрили фотовиставку «Любов без обмежень». На Тернопільщині в усіх 5 виборчих округах опрацювали 100% протоколів. Сьогодні підрахунок завершили в 164-му окрузі. Там проголосували 108 759 осіб. В окрузі на першому місці Петро Порошенко, друга – Юлія Тимошенко і третій – Володимир Зеленський. Врешті 4 окружних виборчих комісіях бюлетені підрахували вчора, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Проголосували 536 тисяч із 813 тисяч виборців. Лідирує по 5 територіальних округах області Петро Порошенко. За нього проголосували понад 25% виборців. На 19 годину в Україні опрацьовано 99,68% бюлетенів. Проголосували понад 18,5 мільйонів осіб. Рейтинг кандидатів в Україні такий. Понад 30% у Володимира Зеленського. Петро Порошенко набрав майже 16%, Юлія Тимошенко – понад 13%. У Юрія Бойка – майже 12% та в Анатолія Гриценка – майже 7%. Повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. На окружній виборчій комісії номер 164, що розташована в Збаражі, перерахували кількість голосів за 5 кандидатів на пост президента України. Це бюлетені дільниці номер 610-754, що у Підволочиську. Члени цієї дільниці допустили помилки у підрахунку голосів за 2 кандидатів у протоколах і не написали кількість голосів на 3 упаковках з виборчими бюлетенями. Як перераховували голоси, бачила Богдана Сарабун. Засідання розпочалося о 15-й годині. На ньому присутні 28 членів окружної виборчої комісії номер 164 та голова і секретар дільниці номер 610754. Всі члени комісії проголосували за те, щоб відкрити опечатаний кабінет і повторно перевірити протоколи та бюлетені з голосами виборчої дільниці номер 610754. О 15.10 у присутності правоохоронця члени комісії розпечатали кабінет. Зараз вони звіряють 2 протоколи виборчої дільниці номер 610754. Шевченко в одному 12, в іншому 2. В 2 протоколах, в першому і в другому екземплярі були розбіжності між... От Ляшко в одному протоколі було записано 34 голоси, в іншому протоколі, в другому екземплярі, було ці 34 голоси віднесені до Литвиненка. Ну, ніби порахували, що це може бути чисто механічна помилка людини, яка переписувала. Але ж в цьому ж протоколі виникла ще одна ситуація. За Шевченка Олександра Леонідовича в одному протоколі 12 голосів, в другому 2. Тому комісія вирішила переглянути взагалі цієї комісії всі запаковані бюлетні. При теперішній перевірці вияснилося, що на упаковках Тимошенко, Порошенка і Ляшка взагалі на упаковках з бюлетнями не вказана кількість. Члени комісії розривають опечатані упаковки з бюлетенями і перераховують голоси. 8, 9, 10. Ми маємо це все опечатати. І зараз в присутності членів дільничної виборчої комісії вже протокол складає окружна виборча комісія. Члени виборчої комісії голосують за те, щоб внести уточнені дані в новий виборчий протокол. Після цього вони пишуть кількість голосів на упаковках з виборчими бюлетенями, де були відсутні дані. На упаковках ставлять печатки окружної виборчої комісії номер 164 та виборчої дільниці номер 610754. Упаковки з бюлетенями ставлять у ящик. Його підписують і скріплюють клейкою стрічкою.
Після перерахунку виборчих бюлетенів члени окружної виборчої комісії опечатують кабінет. Встановили реальні результати. Просто ми бачимо, що тут в протоколі, не, можна сказати, що це була неуважність членів комісії і керівного складу. Крамоли ніякої там не було. Результати об'єктивні встановлені. Значить, зараз ми, наш, я знаю, секретар і члени комісії перепишуть. Комісія має бланки своїх протоколів. На їхніх бланках ми оформляємо цей протокол, підписуємо всі і відпускаємо комісію додому. Секретар виборчої дільниці номер 610754 Мар'яна Гладиш під наглядом членів окружної виборчої комісії вносить уточнені дані у виборчий протокол. Після цього протокол мають підписати члени окружної виборчої комісії. Коментувати ситуацію Мар'яна Гладиш та голова дільниці номер 610754 Ганна Кравчук відмовилися. Не на камеру повідомили, допустили помилки через поспіх. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. 164-й округ охоплює Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входять Збаразький, Лановецький, Підволочиський і Шумський райони. Працювали 308 дільниць. Троє тернополян, які мають цукровий діабет, астму і серцево-судинні захворювання, не змогли сьогодні отримати медичні препарати за програмою «Доступні ліки» в аптечному кіоску номер 3 у 2-й міській поліклініці Тернополя. Чому, дізнавалась наша кореспондентка Любов Гадомська. Тернополянка Віра Рудницька прийшла на консультацію до сімейного лікаря Світлани Талаш. Жінка хворіє цукровим діабетом. Каже, придбати медикаменти за програмою «Доступні ліки» не може. Світлана Володимирівна мені виписала, аптека 168 дала мені одні лікарства, а других нема. І я дзвонила, і нема. От тепер з того першого числа сказали, буде електронна запис, і буде лікар на комп'ютер вносити фамілію мою, і я тоді прийду в аптеку, може, то буде і краще. Це аптечний пункт номер 3 у 2-й міській поліклініці. Він обслуговує пацієнтів за програмою «Доступні ліки». Тернополянин Михайло Скорик не може отримати таблетки для серця. Поясніть мені, що то? Ця програма закрита. Як програма закрита? Де то написано? Програма закрита. Відкривається доступні ліки по електронному рецепту. А в неї там немає? Спитайте, чи то з 1 квітня, а то 26-го. Як я можу його вам відпустити, як мене його ніхто не прийме і не погасить? Але я раніше приходив, ви що? Було товару, значить, товар скінчився. А тепер що мені робити? Йдіть в охорону здоров'я, хай вам пояснять. А я годен ходити. Я був на тому тижні, від цукрового діабету мені дали, від серця, то кажуть, нема в наліччі, прийдете пізніше. Я прийшов ото сьогодні, бо вчора не міг. Мені відказали, кажуть, що вже не діє. Та програма «Доступні ліки» працювала до 1 квітня. З 1 квітня має працювати електронні рецепти. А тепер чекаємо, коли запуститься програма «Електронні рецепти» і почнемо забезпечувати медикаментами і відпускати їх хворих. Бо до першого ми роздали все, що в нас було. Тепер вже буде нова постанова, нові медикаменти, і ми будемо поповняти запаси. Отримати ліки за цією програмою можна буде до кінця цього тижня, повідомила заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Тернополя Надія Боднар. За її словами, коли запрацюють електронні рецепти, пацієнти отримають смс-повідомлення. З першого числа в нас є деякі затримки з випискою цього, з отоваренням, верніше, рецепта. Чому? Тому що для того, щоб виписати рецепт, необхідно, щоб була така інформаційна система, яка може цей рецепт доставити до Національної служби здоров'я. Зараз дозвіл, тестування пройшли і дозвіл отримали на транспортування цього рецепта дві інформаційні системи, з однією з яких ми зараз ведемо переговори, підписуємо всі документи на цю роботу і сподіваємося, що буквально день-два і в нас запрацюють ці електронні рецепти. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.
Доступні ліки – це урядова програма, яка передбачає повну або часткову оплату лікарських засобів з державного бюджету. Розпочала працювати у квітні 2017 року. Нею можуть користуватися пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою чи діабетом другого типу. У Тернополі цією програмою користуються 60 тисяч осіб, повідомила Надія Боднар, заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя. В тернопільській школі номер 19 сьогодні зареєстрували спалах кору. Захворіло 9 дітей. 5 учнів госпіталізували до міської дитячої лікарні, 4 – на амбулаторному лікуванні, повідомила завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. Немає потреби закривати класи, тому що встановлюється медичне спостереження за як за відповідно за контактними, визначається коло контактних, тобто ті, які контактували, відповідно визначається щеплювальний статус всіх контактних, чи вони, наприклад, були щеплені, чи не були щеплені, чи потребують додаткового щеплення. І, відповідно, встановлюється медичне спостереження не лише за контактними по місцю навчання, тобто в закладі, а, зокрема, за місцем проживання. Завідувачка інфекційного відділення Тернопільської дитячої лікарні Ольга Девоняк повідомила, на сьогодні у медзакладі зареєстровано 24 дитини, які хворіють на кір, серед них і учні 19-ї школи. Деталі про їхній стан Ольга Девоняк розповідати відмовилась, оскільки вважає за потрібне повідомити загальну ситуацію по місту. По Тернополю погіршилася ситуація захворюваності на кір, тому що значно зросла кількість звертань дітей з цією недугою. За останні тижні, починаючи з 26 березня по 1 квітня, нас було госпіталізовано 29 дітей з діагнозом кір, і ще 39 дітей звернулися амбулаторно за медичною допомогою з метою встановлення діагнозу, визначення тактики лікування. Серед тих дітей були і діти з 19-ї школи, але, на жаль, це не тільки 19-та школа, це і діти з 3-ї школи, це діти з класичної гімназії, фактично з багатьох навчальних закладів міста Тернополя, з дитячих дошкільних закладів міста Тернополя, тому, звичайно, не можна сказати, що спалах кору є тільки в 19-й школі. За словами Марії Павєлєвої, у Тернопільській області цього року зареєстрували 28 спалахів захворювання на кір. 1963 особи хворіли кором з січня до квітня, в квітні захворіли ще 55 людей. Декілька десятків точкових місць незаконного збору березового соку виявили у парку Загребелля в Тернополі. Спільний рейд провели державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища разом з інспекторами муніципальної інспекції Тернопільської міськради. Як це було у сюжеті Анжели Шови. Я знаходжуся в парку Загребелля. Саме тут невідомі громадяни облаштували місце незаконного збору березового соку. Ми бачимо, що стовбури беріз пошкоджено, і з них під дією кореневого тиску витікає прозора рідина – березовий сік. На цьому місці ми нарахували 19 дерев, пошкоджених, доступні на припинення росту. Місцеві жителі організували собі збір березового соку, що заборонено законом. Ця територія відноситься до об'єкту природо-заповідного фонду, це є регіональний ландшафтний парк Загребелля. Він надзвичайно цінний в природоохоронному законодавстві і повинні бути посилені заходи охорони. Скоріше всього, це зробили місцеві мешканці, які проживають по ближніх вулицях. Нами буде відповідно пораховані завдані збитки. Крім того, буде наданий відповідний припис користувачу цієї території. Ця територія закріплена за відділом технагляду Тернопільської міської ради. На одному з місць незаконного збору березового соку в парку Загребелля інспектори зафіксували чоловіка з пластиковою пляшкою. Назвати себе він не захотів. Часто тут стік зливають? Кожен. А ви чого сюди прийшли з пляшкою? Набрати сок. Чого? Пане, та не спішіть, давайте поспілкуємося, почекайте. Шановні, підійдіть, будь ласка, сюди. Очевидно, що він іде за тим соком, але довести його вину, що саме він просверлив це дерево, практично неможливо. Він відмовляється від будь-яких, навіть відмовляється представитися, а тим більше визнати себе винним, це взагалі нереально. Біля декількох беріз у парку Загребелля учасники рейду помітили 15-літрові пластикові мішки, куди стікав сік.
треба проводити такі нічні спільні рейди. Ви бачите, що залишена посуда, ймовірно, їх виставили з вечора. Тобто і сьогодні вечір можливий такий варіант, що будуть всіх забирати. Тобто по 15 літрів кульки, бачимо, листям все загорнуто, все скрито від людей. Відповідальність є адміністративна, значить, згідно статті 70 Кодексу про адмінправопорушення, несе відповідальність від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів громадян. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. За коментарем до відділу технагляду Тернопільської міськради, яка є користувачем території парку Загребелля, ми звернемося завтра. Суму завданих збитків та кількість приписів щодо незаконного збору березового соку у парку Загребелля старший держінспектор з охорони навколишнього середовища Тернопільської області Михайло Онищук пообіцяв повідомити згодом. Фотовиставку «Любов без обмежень» відкрили в приміщенні громадської організації «Центр розвитку дітей з аутизмом та іншими розладами «Золотий ключик» у Тернополі. До неї увійшли світлини 10 сімей, у яких виховують дітей з аутизмом. Експозицію створили до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм, який відзначають сьогодні. На фотографії наша сім'я, наш синочок Дмитро, якому 4,5 роки, який зранку був на занятті, зараз він в садочку. Не всі діти з аутичними спектрами готові легко фотографуватися, але в даній ситуації класний підхід фотографа. Галина Федорович каже, свого сина на терапевтичні заняття до Центру розвитку дітей «Золотий ключик» водить близько року. Це керівник цього центру Світлана Гуцуляк. Батькам дітей з аутизмом сьогодні вона роздає інформаційні листівки, в яких написано про ознаки аутизму. Листівки батьки мають розповсюдити. А Галину Федорович вона попросила роздати їх на заходах міського центру фізичного здоров'я населення, який Галина очолює. Всім батькам передаємо такі листівочки, які вони можуть розмістити в медичних закладах. Раді, що ми маємо можливість співпрацювати з міським центром фізичного здоров'я і що ви будете також розміщати інформацію про обов'язково під час заходів, які проводимо власне безпосередньо в місті Тернополі, де багато дітей, багато батьків, і я думаю, ця інформація їм буде дуже корисна. Коли ми бачили певні такі дзвіночки перші, що з нашим сином щось не так, дуже це підтверджувала вихователь в садочку. І власне інформація про аутичні спектри, які є в дітей, ми знали завдяки буклетам в поліклініках. Це учасники виставки, п'ятирічний Максим Дідура та його мати Христина. Хто тут є? Мама. Що ти показував? Клас? Клас. Ану, покажи клас. Молодець. Це наша фотографія. Дуже було весело і цікаво, і нам всім сподобалось, і Максимкові, і мені. Максимку все слухав, виконував добре. Мати Максима каже про те, що у сина аутизм, дізналася, коли йому виповнилося 3 роки. Перше, що насторожило, у тому віці хлопчик ще не розмовляв. Тоді жінка звернулася з сином до лікарів, і ще Максим почав відвідувати терапевтичні заняття у «Золотому ключику». З того часу, розповідає мати, хлопчик почав розмовляти та спокійно реагувати на зміну середовища. Тому, каже Христина, також розповсюдить листівки і розповість іншим батькам, як розпізнати аутизм і куди звертатися. Можна всім знайомим, друзям розповсюдити, щоб батьки могли прослідкувати, в кого на ранньому віці, в кого можуть бути якісь проблеми, щоб виявити і щоб поскоріше допомогти своїм діткам. Світлини сімей протягом 5 днів минулої п'ятниці робила фотограф Оксана Гоменюк. Сьогодні вона у Хмельницькому, тому про фотосесію розповіла телефоном. Я вирішила залучитися до фотографування, коли стикнулася, що дітки, які відрізняються своєю поведінкою, вони стикаються з проблемами несприйняття. І мене це почало цікавити, чи ми можемо допомогти адаптуватися цим діткам, як донести людям інформацію, щоб вони не боялися контакту з цими дітьми. З такими дітками працювати важко, оскільки їх потрібно постійно зосереджувати їхню увагу. Фотовиставку до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм у Центрі розвитку дітей з аутизмом та іншими розладами «Золотий ключик» організували вдруге, каже керівник організації Світлана Гуцуляк. Ми хотіли показати сім'ї, які виховують діток з аутизмом, ми хотіли показати про прийняття, про те, що з аутизмом можна жити і бути щасливими, про те, що наші дітки також повноцінні члени суспільства, і якщо вони зростають в любові, в сім'ї, тоді в них є всі шанси бути успішними. Виставка діятиме до кінця квітня, каже Світлана Гуцуляк. Також у цей період батьки дітей з аутизмом розповсюджуватимуть інформаційні листівки, які їм сьогодні роздали. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини.
Громадська організація «Центр розвитку дітей з аутизмом» та іншими розладами «Золотий ключик» діє у Тернополі з 2012 року. До неї входять 80 сімей, у яких виховують дітей з аутизмом, каже керівник організації Світлана Гуцуляк. Всесвітній день розповсюдження інформації про аутизм відзначають 2 квітня з 2008 року. Цю дату встановили рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 18 грудня 2007 року. У Тернополі цей день відзначають із 2012 року. Найкращим спортсменом березня в Україні став чемпіон світу тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний. За його кандидатуру проголосували сьогодні на засіданні Національного олімпійського комітету України, повідомив його прес-аташе Іван Бондарчук. Було 12 претендентів, всі 5 членів Національного олімпійського комітету України обрали Підручного. Комісія, експертна комісія Національного олімпійського комітету, яка діє відповідно до положення, аналізували виступи наших спортсменів у березні, були відзначені високі результати наших біатлоністів. Окрім Дмитра, нагадаю, у нас була бронза в жіночій естафеті. Також у нас є за минулий місяць призери і чемпіони Європи з карате. Успішно виступали наші гімнасти на змаганнях Кубка світу. Стрілки успішно здобували нагороди на чемпіонаті Європи. Тому, в принципі, десь понад 10 таких основних кандидатів розглядала комісія. Відповідно, положення визначено, що за кожен ранг змагань і за кожний гатунок медалі спортсмену нараховується певна кількість балів. І відповідно до нарахованої кількості балів головним претендентом став Дмитро Підручний, бо його досягнення перемоги на чемпіонаті світу з біатлону стала головним досягненням українських спортсменів в березні місяці. Тому комісія визначила саме Дмитра найкращим спортсменом, а Юрая Синітру, старшого тренера чоловічої збірної з біатлону, найкращим тренером. Наші кореспонденти також намагаються зв'язатися з Дмитром Підручним. 10 березня 2019 року в Естерсунді в Швеції він став першим українцем, чемпіоном світу з біатлону серед чоловіків, перемігши в гонці переслідування на 12,5 кілометрів. Дмитру Підручному 27 років, народився в селі Острів Тернопільського району. Кар'єру в біатлоні розпочав у 2005 році. У 2012-му увійшов до складу збірної України з біатлону. Він капітан чоловічої збірної України, учасник збірної України з біатлону на зимових Олімпійських іграх у Сочі в 2014 році і на зимових Олімпійських іграх у Пхьончхані у 2018 році. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці. Посилання ви бачите на своїх екранах. Побачимось.